І знову на столах є вдосталь хліба, багато фруктів, овочів лежить, пора врожая для усіх нас люба, серце Христа прославити спішить, плоди доспілі – це подарунок неба, видимий прояв милості святого, за все, що маєм, дякувати треба. Хіба зібрати щось могли без нього? Хіба під силу нам зерно зростити, або ж зігріти землю сонцем ясним? Чи зможемо дощем рясним пролити, щоби плоди зібрати вчасно? Хіба людина може щось без Бога? Без сумнівів? Ні, бо тільки в ньому сила, у ньому наша поміч і підмога, його рука нам урожай зростила. Я бачу його милості щоденно, і піклування батьківське святеє, і скільки не було проблем у мене, він завжди потурбується про мене. Він каже: «Не турбуйся, я з тобою, та навіть більше заберу з собою у вічну радість, у святий свій дім. О, хай хвала і серце лине, летить до Бога доброго Отця. У день подяки, слав людину, бо у Христі вся наша повнота. Амінь».